Не лише прем'єрні вистави, а й виставка вишиванок. До Дня Незалежності у Хмельницькому академічному обласному театрі «Ляльок Дивень» створили куточок з експонатами вишитого одягу. Театр «Ляльок» щорічно чимось дивує, і до Дня Незалежності України ми вирішили створити свою власну виставку вишитих сорочок, плать наших працівників. Безумовно, вишиванка – це оберіг. У вишиванці ми всі почуваємося дуже вільно, тому що ми нація вільних людей. Кожна вишита річ носить неабиякий зміст, і для кожного він свій, адже створювали одяг власними руками наші бабусі і матусі. Для мене вишита сорочка, вона в собі несе щось святе, вона просто сакральна. В ній зберігається оте ідентичне тільки нам дане з наших прадавніх часів, що закладено усі вишиванки. Будь-яка виставка не обходиться і без родзинки. Нам подарована сорочка, якій понад 130 років, нашої подруги Галини, і цю сорочку вишивала ще її бабуся. А бабуся народжена у 1877 році. Можемо уявити, що на той період людина сама вишила цю сорочку, передала її своїй дитині, дитина передала своїй дитині, і сьогодні вона знаходиться у нас в театрі «Ляльок». Оглянути виставку та відвідати прем'єру у театрі «Ляльок» до Дня Незалежності підготували нову виставу за віршами відомої поетеси. Ми підготували нову прем'єрну виставу за віршами і поезією Ліни Костенко. Насправді вона відрізняється від усіх попередніх наших вистав, задіяна молодь, безумовно, вона цікава, вона поетична, з новими сучасними технологіями. Для сценарію саме такі вірші обрали не випадково. З віршами, з життєвим шляхом Ліни Василівни і пов'язана це свято, пов'язана незалежність. Це незвичайна вистава, вона не проста за своєю будовою, але вона дуже цікава глядачам, багато різних засобів виразності театру «Ляльок» в ній використано. Це про наше життя, про долю кожного українця від зародження, да, по сьогоднішній день. Відвідати виставку та отримати масу задоволення від перегляду вистав театр «Ляльок» запрошує усіх охочих провести час позитивно та із користю. Продовж 2 тижнів ця виставка буде радувати нашого глядача, тим більше хочеться дуже ознайомити наших діточок, яких ми зустрічаємо у суботу та неділю на наших виставах, щоб вони подивилися, сфотографувалися і залишили фото на згадку. Тетяна Стаднік, Ростислав Маслов, новини, 33 канал.